Дійсно, я нагадаю вам, що минулого року ми розглядали питання про надання згоди на затвердження трирічного контракту з «Нафтогаз України». Це було обумовлено змінами діючого законодавства та переходом до вільного ринку газу. В зв'язку з тими подіями, які відбулись 24 лютого цього року, а саме з відкритим вторгненням в нашу країну і збройною агресією проти нас, відповідно до цього було прийнято рішення на засіданні Кабінету міністрів та погоджено це рішення з Радою нацбезпеки. І це питання дійсно сьогодні в пріоритеті забезпечення газом і сталим проходженням опалювального сезону. Тому, відповідно до постанови Кабінету міністрів 812, було припинено, тимчасово припинено дію ринку газу і покладено спеціальні обов'язки на НАК «Нафтогаз України» і закріплено за ним обов'язок постачати газ населенню, бюджетним установам, теплокомуненерго за цінами, які діяли на момент 24 лютого 2022 року. Тому ціни на постачання та розподіл природного газу залишаються незмінними, як минулого року. Для цього ми, відповідно до постанови 812, повинні перезаключити контракт з «Нафтогаз-трейдингом». І ціни, якщо комусь цікаво, можу озвучити, це для категорії населення 7,583 за 1000 кубометрів з ПДВ, для категорії бюджетних організацій 16,553 гривні, 16553 гривні з ПДВ, і для всіх інших споживачів 38489 гривень з розподілом і ПДВ. Тому, відповідно до цих рішень, як випереджаючи наступні запитання, ціна для споживачів на постачання теплової енергії в цьому сезоні не змінюється. Тобто тарифи залишаються минулорічними. Кабінет міністрів поклав обов'язок на компенсацію різниці між компенсацією на адресу «Нафтогазу», різниці в ціні газу між ринковою та тією фіксованою, яка була проголосована, затверджена постановою, за рахунок державного бюджету. Тобто ці кошти будуть витрачатись і виділятись не з міського бюджету на покриття цієї різниці, а з державного.